зараз ми приготуємо кіш з горбушею. Ви їли колись горбушу? Якщо ні, то зараз це той день, коли ви її будете їсти. Це є така фраза на кухні «розпускаємо шпинат». Я коли перший раз в житті цю фразу почув, я був здивований, як це можна його розпустити. Я розпускаю Шпинат. Я поставив, щоб вода закипіла, і я буду робити так званий французькою мовою називається курт-бульйон. Заб'ємося з тобою об заклад, що ти приготуєш із сиром Тенеро собі зранку гарячий бутерброд, і ти будеш в шоці. Він такий, та ні, це не так, це все неправда. Повірте мені, я не обманюю. Оце шмат справжнього пирогу. Смачно. Сьогодні я вам хочу показати один дуже смачний пиріг, який готується дуже легко, але він має таку ніжну ніжність. Але перед тим, щоб ви подивилися, що таке ніжна ніжність, ви ставте дзвіночок, пишіть коментарчик та ставте вподобайку, бо без цього, ви знаєте, ніякої ніжної ніжності бути і не може. Що я буду робити? Я зроблю звичайне пісочне тісто, але я буду використовувати горбушу. Ви їли колись горбушу? Якщо ні, то зараз це той день, коли ви її будете їсти. Одним словом, зараз ми приготуємо кіш з горбушею. Окей, отож, як приготувати гарну горбушу? Я її розрізаю на дві частини. Я поставив, щоб вода закипіла, і я буду робити так званий французькою мовою називається курт-бульйон. Що це означає? Це означає, що до гарячої води додаємо грамів 50 оцту, робимо таку кислу воду, беремо половину цибульки і додаємо сюди половину цибульки. Якщо у нас є змога купити фенхель і кинути фенхель, це супер, але я не певен, що така змога буває. Кладемо сюди рибу, 10 хвилин, риба просто в кислій водичці підвариться, і потім ми її вже будемо додавати до, власне, нашого пирогу. Зробимо тісто. Для цього я візьму борошно, яйце, трішки цукру, трішки солі, вершкового масла і води. І це все гарненько змішаю. Коли ми гарно тісто вимішуємо, його бажано дуже швидко вимішати, бо чим довше ми місимо, тим масло вершкове стає більш м'яким, і тоді тісто буде таке, не таке пружнє. Тому якомога швидше, ось так однією рукою замішали і поставимо тісто до холодильника на 20 хвилин, для того, щоб вершкове масло стало таким більше, ви знаєте, таким пружнім. Ось так гарно тісто замішали і до холодильника. Тепер процедура проста. Знову тісто треба розім'яти і покласти його в форму. Ось так на пергаменті, для того, щоб не прилипало тісто до столу, ми гарно його розкачаємо. Тепер робимо такі гарні виделочкою невеличкі отвори в тісті. Кладемо пергамент і викладаємо зверху горох. Ну і тепер, власне, температура 220 на 20 хвилин до духовки, для того, щоб тісто приготувалося, а потім зверху ми покладемо туди начинку. Отож, наша риба приготувалася. Вона така має трішки кислуватий смак. Дуже важко передати просто, навіщо готувати курт-бульйон, але ви, коли самі зготуєте, ви відчуєте незвичний такий смак. Бо риба, вона обожнює кислоту. Ми знаємо, тому рибу ми завжди їмо з лимоном. Але якщо ти приготуєш велику кількість кислоти, або лимонні кислоти, або оцту, ти приготуєш рибу, вона буде прям така ідеально кисленька. Тепер нам треба зробити, власне, заливку. Тому я беру трішки цибулі, я беру трішки шпинату, я беру трішки риби і це все разом обсмажу. Цибуля, шпинат. Це є така фраза на кухні «розпускаємо шпинат». Я коли перший раз в житті цю фразу почув, я був здивований, як це можна його розпустити. Я розпускаю Шпинат. Тепер рибу. Ось так вона трішки охолола, і ми можемо гарненько її від кісточок відділити. Шпинат з рибою, вони об'єдналися в такому гарному ароматному танці. А тепер зробимо заливочку. Для цього я використаю 3 яйця, я використаю вершки. Вершки використовую жирністю 33%.
Я постійно кажу про те, що я завжди їх використовую. Якщо жирність менше, там 20 або 25, це лише для мене особисто вершки для кави. А якщо 33%, це вершки для приготування їжі. У нас є ніжний шпинат, у нас є ніжна риба, у нас є трішки яєць, трішки вершків. А тепер, звичайно, що я вам казав про ніжну ніжність. І ось цей сир Тенеро, Мілк від компанії Como, зараз зробить те, що я люблю найбільше. Робить цю структуру, таку вершкову структуру. Я вчора буквально сперечався з одним товаришем, він каже: Женя, ти постійно розповідаєш про сир Тенеро. Я кажу, так, постійно розповідаю. Він такий, що він справді так тягнеться. Я кажу, дивись, давай заб'ємося з тобою об заклад, що ти приготуєш із сиром Тенеро собі зранку гарячий бутерброд, і ти будеш в шоці. Він такий, та ні, це не так, це все неправда. І сьогодні зранку він мені скидує фотографію, там, де він зробив такий бутерброд, тягнеться, він каже, Женя, а це правда? Я кажу, так. А він 1,5-2 роки, я розповідаю, чи 2 чи 3 роки розповідає про цей сир, що він божественний. Але мені є люди, які не вірять. Повірте мені, я не обманюю. Це просто якась нереальна магія. Навіщо я клав горох зверху? Бо якщо ти не покладеш горох або якийсь прес, то тісто просто підніметься, і тебе буде вже такий шматочок гарного коржика і все. Тому цей прес потрібен був для того, щоб у нас була гарна така пирогова форма. Тепер найприємніший момент. Ми просто поєднуємо все разом. Тепер ставимо температуру 180 і на 30 хвилин до духовки. Таран! Тараран! Тараран! Якщо чесно, я навіть не знаю, як його різати, як його їсти правильно. Бо готувати то я навчився, а як їсти правильно я не навчився. Мабуть, треба, щоб він трішки охолов, але це не про мене. Ви чули такий вираз? Шмат пирогу. Оце шмат справжнього пирогу. Він так пахне. Він так тянеться. Він такий божественний, подивіться, цей сирок. Тенеро. Оп. Весь смак в деталях. Це я сам ще не придумав фразу. Одним словом, що говорити? Не треба говорити. Ставте на повтор, дивіться ще раз це відео і поки дивитесь на мене, готуйте. Смачно.